За словами експертів, наша країна стрімко йде до вирівнювання позиції на продукти із цінами наших західних сусідів. І скоро ціни в українських магазинах будуть такими ж, як у польських. Про це заявляє директор Української асоціації постачальників торгувальних мереж. Хоч експерти відзначають, наразі відбувається цінопад. Продуктів настільки багато, що фермери їх не зберігають і намагаються якнайшвидше продати. До того ж, поточна ціна нашого споживчого кошика не збігається із тією сумою, що бодай мінімально потрібна українцю. За підрахунками експертів, нашим громадянам мінімально необхідний споживчий кошик на 400 євро, тоді як зараз він складає 200 євро. У ціні буде рости борщовий набір та яблука на 30-40%. Також зростатимуть ціни на яловичину та свинину. Слід очікувати здорожчання і хліба на 5-7%. Люди кажуть, а куди вже дорожче? Ціни ростуть по-дурному, так що люди не успівають за ними, не успівають переорієнтуватися на нові ціни. Звісно, дуже виросла. Можна сказати, на все. Пересчитати їх невозможно. Ростуть ціни. Молоко, 15 гривень, яблука, сливи в Закарпатті, дитину. На жаль, ніколи такого не було, такі всі ціни були. Так, помітно, що ціни зросли значно, на ринку це можна спостерігати, і співвідношення з нашими зарплатами це трохи кусає по кишені. Так, як потрібно вже на чомусь зекономити для того, щоб відкласти на щось більш потрібніше. Крім того, людей обурює той факт, що ціни на закарпатських ринках вищі, ніж в інших регіонах країни, а на деякі продукти і в європейських країнах. Однак продавці на Мукачівському центральному ринку кажуть, протягом останніх кількох місяців ціни на стратегічні продукти харчування не піднімали. Це стосується круп, цукру, яєць, овочів, цитрусових. Ні, не піднялися. Такі самі, як і були. Не є, що вони піднялися. Магазини підкривали. Цукерки 10, помідори 15. Перчик 30-25. Нічого ся не підняло. Не беруть, та й раніше скорші були. Роки, які бралися, все сріки знали. І продукції не є файної, дуже засуха. Ціни на молочку теж тримаються практично на одному рівні. Грудка сиру – 25-30 гривень, літр молока – 15. Це піднялися, тримаються, деколи ще й падають знижчі. Наш товар не піднявся, навіть нікому купити. На мудрички. Сіно дорогає, кукурудза дорога, треба зерно. Так що скоро сільське господарство, корови не будуть у сілі. Я лично теж хочу продати. Ціни на свинину, яловичину теж не піднялися. Однак за останній місяць курятина подорожчала на 10-15%. Ціни залишилися так, як, наприклад, півроку назад, вони не змінилися. Телятина на кості 95 гривень, без кісточки 170, свинина 110, від 100 до 110 м'яса. Так що на одному рівні не дорожає поки що м'ясо. Попит, мабуть, і люди виїхали, мабуть, і жарко не дуже їдять. П'ятниця, субота чуть-чуть піде, а так таки не дуже слабо отримують. Експерти наголошують, ми повинні рухатися за зразком моделі споживчого кошика Східної Європи. Там він складає 400 євро. Цей пакет входить 200 продуктів харчування, а не 23 соціальних продукти, як у нас, а також усі види одягу та взуття, які людина купує, плюс оренда або плата за квартиру. А от у Західній Європі розрахунки проводять за зовсім іншими стандартами. Там споживчий кошик містить не 450 найменувань товарів, а близько тисячі. Що ж говорити про нашу країну?